Зараз на зв'язку зі студією Радіо НВ Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Антоне, вітаю вас. Вітаю вас. Мало поговорити на іншу тему, але хотіли б поговорити в першу чергу про те, як відбувається евакуація наших військовослужбовців із Маріуполя, що відомо, і з того, що ми можемо повідомляти, так, щоб не нашкодити процесу. Всі коментарі з цього приводу будуть даватися виключно особами, які на це уповноважені. Добре, поважаємо вашу позицію. Тоді давайте перейдемо до іншої теми. Ми мали поговорити про те, як відбуваються зміни у російських телеграм-каналах та серед російських пропагандистів. Ми знаємо, що зараз уже на Росію почала прориватися правда, прориватися дійсність стосовно того, як відбувається так звана спецоперація, те, що російські війська терплять поразку на українській території. Ви зараз спостерігаєте про те, що дійсність фактично проривається в російський медіапростір, наприклад, через той самий Телеграм? Ну, можу сказати, що зараз дійсно пройшли тектонічні зміни в роботі російських пропагандистів. По-перше, їх стало менше гонору в них, а по-друге, після того, як протягом 2.5 місяців військові збройні сили України наносили нищівні удари по російським військам, то навіть тим пропагандистам, які отримують зарплатню в десятки тисяч доларів на місяць, стало стидно писати брехню про те, що ВСУ слабкі, а їхня армія сильна. Ключовим моментом це було те, що 6, 7, 8 травня був наступ російських окупаційних військ у напрямку Лисичанську, Сєвєродонецьку. Вони хотіли оточити Лисичанськ. Була зроблена переправа біля селища Білогорівка Лисичанську. А їм вдалося прорватися. І якщо б наші збройні сили їх не зупинили, навіть оточити нашу групіровку Лисичанську. Але наші бригади, які були в тому районі, об'єднали зусилля. 5 наших бригад артилерію нанесли такий удар, що за даними з розвідки, ми бачили, що біля 200 бойових машин росіян було знищено, більше 1000 солдат та офіцерів були вбиті або поранені. Це нищівна поразка, це фактично, якщо брати розмір битви, це така собі Сталінградська дуга або Курська дуга була для російських військ. Після того, як я перший опублікував фотографії з цього місця, я написав, що російські генерали просто вбивають своїх солдат. Три дні вони подряд гнали їх на одне і те ж саме місце, яке було дуже добре пристріляно нашою артилерією. Фактично це було навіть не війна, це було вбивство з боку російських генералів, які самогубчо толкали своїх солдат туди. І після того, як це оприлюднив, навіть такий у них воєнкор Саша Коцик, так і інші почали писати, що ж це робиться, як же ж так, як же ж можна так глупо, безглуздо вбивати своїх солдат та офіцерів. А такий покидьок Гіркін, який є в опозиції зараз до влади російської, фактично, у нього опозиція така особлива, він не проти наступу на Україну, він вважає, що Україну треба знищити, але він нібито знає, як це розбити краще. Він просто каже, що це була зрада і просто вбивство російських солдат. Тому зараз це пройшли такі тектонічні здвиги, і зараз вже зрозуміло всім росіянам, більшості, скажімо так, росіян, навіть тих, хто підтримував Путіна спецоперацію, що їхні генерали дурні, абсолютно непрофесійні, що міф про російську зброю і російську армію, що вона там є друга в світі після США або навіть перша, це абсолютний міф. Вони не можуть нічого зробити вже третій місяць збройними силами України, які вони давно похоронили. Ну, ви вже знаєте ці міфи, коли в перші дні заявляли, що вся авіація знищена, що знищена, значить, вся наша система ППО, але дивитесь, кожен день ми збиваємо ракети, і наші літаки літають і наносять удари. А зараз вже російська пропаганда навіть кожен день заявляє, що вона збила наші літаки. Та ви ж їх збили вже 2.5 місяці тому, що ж ви там збиваєте? От така ситуація, якщо вкратці, з сучними мазками. Пане Антоне, ви кажете про певну опозиційність деяких оцих блогерів, так? А це опозиційність, що все-таки ми маємо справу із людьми, які афільовані з різними баштами Кремля, які фактично зараз намагаються на фоні невдач російської армії якось там себе повигідніше виставити чи підмочити конкурента? Ну, знаєте, в Росії, якщо є опозиція, то вона внутрішня опозиція. Всі, хто критикували Путіна
і мали демократичний чи ліберальний напрямок, вони були вимушені виїхати з Російської Федерації. Наприклад, пан Невзоров, один із таких ярких яскравих опозиціонерів, на нього також завели кримінальну справу. Взагалі зараз в Російській Федерації закони, як в Північній Кореї, тільки що не розстрілюючи. Не можна критикувати армію, не можна критикувати спеціальну операцію. От єдина особа, фактично, яка, живучи в Росії, це наважується робити відкрите, це пан Гіркін, але йому вже погрожують арештом. Він сам про це каже. Нам його не жалко, це похідок, але він робить корисну справу, тому що він фактично розкриває очі росіянам, навіть таким упоротим, які були за Путіна, проти України, да, що у них повна дурня коїться з їх армією, що вона слабка, що рішення, які приймають Шойгу, Герасимов, Путін, вони нищівні для російської армії. І тому це добре. Це знижує можливості росіян на мобілізацію, тому що ніхто воювати там не хоче, скажімо так. І бажаючих вступати добровольцями до армії, йти воювати в Україну, не хочуть. В тому числі, це результат того, що наша кіберармія з 24 лютого засипала Росію фотографіями трупів, відірваних срак, ніг, рук російських солдатів, їх понівечених трупів, згорівших тіл, розйобаної техніки. І тому таким чином можу сказати, що ми знизили бажання росіян воювати, ну, практично до нуля. І це є добре. А коли вони сподівалися наняти найманців в Придністров'ї, в Абхазії, там, в інших республіках, там також всі відмовляються. Тому що побачили, що коїться в Україні, що ми не здаємося. Ніхто загинути за Путіна тут точно не хоче. І за міфічних, і воювати проти міфічних нацистів. Пане Антоне, підтримуємо ваші слова, тільки все ж таки ми в радіоефірі, хочу нагадати вам. Все ж таки закони України ще діють в повній мірі, в тому числі щодо медіа. Ще хотіли б у вас запитати, от нещодавно було дослідження, що росіяни стали менше вірити телевізору, причому суттєве падіння в довірі ящику ми бачимо як серед міського, так і серед сільського населення. А що, власне, сталося? Істерики Соловйова і Скабєєвої вже не розважають так, як раніше? По-перше, я думаю, що цифри недовіри до російських СМІ ще більше, ніж не публікуються. І тому, що вони почали дратувати громадян. Ну, коли вам в лютому, по-перше, коли вам 3 місяці заявляють з листопада по лютий, що нападу на Україну немає, так, 3 місяці, що постійно вони ж глузували в ефірах, казали, та ці Байден сумасшедші, ми не нападаємо, таке інше. Потім вам розповідають з 24 лютого там по середину березня, що от ми візьмемо Київ, от дивіться, бачимо в біноклі там родину мать, в Києві таке інше. Після того ми відходимо від Києва і кажемо, що це перемога. Ну, звісно, що навіть тупі отморозки починають розуміти, що тут не так. Щось нас тут, як то кажуть, обманюють. Хотів сказати інше слово, але ви попросили не матюкатися. От, тому отак. Власне, росіяни звітували про шалені цифри підтримки війни тамтешнім населенням на самому початку. І навіть західні журналісти писали, що, мовляв, пропаганда настільки розпалила оцей антиукраїнський угар, воєнний настрій. От, ми, власне, чули і в перехопленнях СБУ, як росіянка раділа за те, що її чоловік гвалтує українок, так? Але також вказувалося, що вони, мовляв, настільки розпалили це все, що тепер немає відкату назад. Те, що якщо вони будуть зупиняти війну, то це викличе незадоволення у народу. Як ви вважаєте, що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що він може повним... Путін керує свідомості своїх громадян через величезну машину пропаганди. Тому він, якщо йому буде вигідно, розверне цю машину пропаганди і скаже, що з Україною повинно жити в мирі. От як зараз його машина пропаганди працює понад усе, щоб якось людям пояснити, чому Україна, яка не була членом НАТО, це дуже було погано для Росії. Треба було робити превентивний удар. Пам'ятаєте, як Лукашенко казав, покажу вам, звідкіля Україна хотіла напасти. Да? А от тут Фінляндія та Швеція подали заявку в НАТО, і це не є проблема для Росії. Тому, дивіться, вони управляють своїм інформаційним простором значної більшості. Да? І це управління поки що є. Не можу сказати, що Росія от прямо завтра розпадеться, да? Але звісно, що війна проти України, санкції проти Російської Федерації, вони погіршують становище Путіна. Він з людини, яка сиділа за столом з світовими лідерами, виявилась вигнанцем. Йому простили навіть Крим, на жаль, світові лідери. З ним мали справи Ангели Меркель, всі ці Макрони, таке інше, будували з ним газогони, будували бізнес, і фактично його
таким чином показуємо, що їх можна обманюватися. Та й вони самі були раді обманюватись. Тому на сьогодні він є парія, він є вигнанець, і він думає, як вийти з цієї ситуації. Вийти з неї не зможе іншим чином, як застрелитися. А скажіть, от ми можемо загасити цей воєнний угар росіян? Можемо якось на це вплинути? Що може вплинути і яким чином на їхні настрої? Ще 100 тисяч вбитих росіян. Дуже гарно вплинуть на те, щоб угару було ще менше. Непоганий план, а ви от свого часу опублікували фото і відео полонених рашистів. Це дало якийсь ефект? Був якийсь фідбек? Це на щось вплинуло? Ну, дивіться, ми, по-перше, з перших днів команда Міністерства внутрішніх справ робила свою роботу разом з кіберармією. Наша частка роботи була це показувати пленних росіян. Ми з перших днів зробили гарячі лінії, щоб їх дружини та мати могли телефонувати. Пам'ятаєте, да, це? У нас на день було по 8-10 тисяч дзвінків. Тому що вся ця армія в 200 тисяч вторглася в Україну, вони були без телефонів. Коли ми почали показувати вбитих росіян, то їх рідні вирішили, що, можливо, вбили їх рідних. Хотіли знати це. У нас, до речі, величезна база дзвінків, там більше 120 чи 140 тисяч дзвінків і телефонів рідних російських солдатів, щоб розуміли, у них все в нас є. Тецак, щоб вони також знали, раз. От, тому ми всіх можемо вираховувати, хто там був у нас воював в Україні. От, і по-друге, таким чином ми доносили інформацію, що в Україні страшно, в Україні вбивають, і таким чином ми доносили цю інформацію. Так, ми закликали в телефонних розмовах виходити, перекривати дороги, робити бунти в Російській Федерації, але ці жінки нещасні, вони казали, ми не можемо, тому що у нас диктатура, нас просто всіх пересаджають. Тому це також треба розуміти. Ось така ситуація. А підпалені військкомати, це що от зараз ми бачимо в Росії? Алло. Алло. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, підпалювання військкоматів у Росії зараз, які ми бачимо, це наслідок чого? Ну, підпалення військкоматів також є, тому що є молоді люди, які бояться попасти в армію, і є заклики в інтернеті, що якщо ви підпалите військкомат, згорять ваші установчі дані, таким чином вас не зможуть призвати. Ну, хтось йде на це. Підпалює військкомат, ми це підтримуємо. Це добре. Чим гірше в Росії, тим краще для України. Дякуємо, пане Антоне. Антон Геращенко, радник голови МВС, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.